Відомі нові деталі про облік товарів у ФОП. Податківці опублікували своє роз'яснення, де пояснили підприємцям, що робити, якщо в них мікс товарів, які підлягають обліку і які не підлягають обліку. Ці деталі розповідаю у ролику, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. З 26 листопада 2021 року всі ФОПи, які продають ювелірку, ліки, складні технічні пристрої, зобов'язані вести облік товарних залишків і товарних запасів. Думаю, ви вже всі про це дуже добре знаєте. Облік товарних запасів затверджений наказом Міністерства фінансів номер 496, і всі підприємці, які торгують вище названими ризикованими групами товарів і отримують розрахункові операції, зобов'язані вести облік товарних запасів. Всі інші ФОПи, тобто там, які продають одяг, взуття, канцтовари, продукти харчування, навіть якщо отримують розрахункові операції і встановлюють РРО, не повинні вести облік товарних запасів. Кому насправді цікаво дізнатися всю оцю теоретичну частину про облік товарних запасів, я про це розповідав у своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці до цього відео. А зараз обговоримо одне проблемне питання, що робити тим ФОПам, в яких мікс товарів, складні технічні, ювелірка, ліки, міксуються і з звичайними побутовими товарами. Податківці роз'яснили. Наказ номер 496 насправді не деталізує того питання, як робити з міксом товарів, але він описує, що ведеться облік всіх товарів. І на основі цього податківці 9 грудня 2021 року випускають своє роз'яснення. Податківці кажуть, що якщо ви підприємець, який має товари, які підлягають обліку, але й супутньо до того продаєте ще якісь інші товари, то в цьому випадку, згідно наказу 496, ви зобов'язані облікувати всі товари, які у вас є в момент на точці продажі, під реалізацію. Тобто, по суті, якщо є і складні технічні пристрої, і ювелірка, чи ліки, які міксуються зі звичайними товарами, то в такому випадку ви повинні облікувати повністю всі категорії товарів. Звичайно, що здавалося б, якщо це точно в законі конкретно чітко не прописано, то всі сумніви повинні завжди трактуватися на користь платників податків. Але оскільки наша податкова є найгуманнішою податковою, то вони відповідно тягнуть в даному випадку ковдру на свою сторону, і це може насправді відкрити певний ящик Пандори і породжувати досить неочікувані штрафи. Що я маю на увазі? Представимо собі, що ви якийсь продуктовий магазинчик, в якому є поличка, на якій продають електричні ваги, електричні грилі, або, наприклад, якісь дитячі іграшки, і це здебільшого є складні технічні побутові пристрої. Ну і, звичайно, що паралельно основна ваша діяльність, більшість асортименту – це продукти харчування. І от в даному випадку, якщо у вас є така невеличка поличка, де є складні технічні пристрої, ви навіть можете деколи не очікувати, а це є складними технічними пристроями, то, власне, через цю невеличку поличку вам або від неї відмовитися, або вести облік всіх повністю товарів, тобто хліба, гречки і всіх інших продуктових категорій товарів, які у вас є. А якщо ви не будете вести облік цих товарів, то в цьому випадку вас зможуть оштрафувати в розмірі 200% від суми реалізованих товарів. До речі, посилання на таке роз'яснення податківців залишив у своєму телеграм-каналі, щоб ви могли ознайомитися із першоджерелом. І як бачите, справді, деколи навіть ті, хто продають продукти, наприклад, харчування, можуть не очікувати, що на якійсь там невеличкій поличці в них є складні технічні побутові пристрої, і через це податківці можуть зобов'язати повністю на всі категорії товарів, які в них є, вести облік. І я більш ніж впевнений, що податківці, скоріш за все, будуть підловлювати підприємців і шукати в них складні технічні пристрої для того, щоб вивести їх на цю штрафну санкцію, яку встановлює обов'язковий облік товарів. Знову ж таки, стаття 20 закону України про РРО не деталізує, на що саме поширюється 200% штраф від суми реалізації. Чи лише на складні технічні побутові пристрої, чи навіть тоді, коли є мікс товарів. І оця неоднозначність, знову ж таки, буде породжувати сумніви,
якою, скоріш за все, будуть намагатися користуватися податківці. Станом на зараз, по суті, практики перевірок, практики накладення штрафів за такі порушення, по суті, немає. Це є лише теоретична база, оскільки облік товарів тільки-тільки ввели. Але в майбутньому, я думаю, скоріш за все, вони ще і не з'являться. Тому що станом на зараз, як на фактичні, так і на документальні перевірки щодо платників єдиного податку, діє мораторій. Але, знову ж таки, рано чи пізно цей мораторій може закінчитися, і тоді будуть з'являтися, можливо, перші штрафи, а також перші судові справи, на основі якого будуть скасовувати або не скасовувати штрафи податківців, і відповідно тоді вже буде зрозуміло і 100% ясно, чи були праві податківці, коли випускали таке роз'яснення. Що ви думаєте про таке роз'яснення, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Сподіваюсь, що це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли дізнатися таку важливу річ, як облік суміші товарів з складними технічними чи з іншою групою ризикових із звичайними побутовими товарами. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами у наступних відео.